Поки львів'яни насолоджуються останніми сонячними і теплими днями цієї осені, фахівці радять подбати про тепло у своїх домівках вже зараз. Адже, очевидно, ворог цьогоріч знову буде обстрілювати критичну інфраструктуру. Відтак, українцям слід приготуватись. Ми з'ясували, у скільки цьогоріч обійдеться придбати генератор та який краще вибрати. Пан Роман про тепло у своєму домі подбав ще минулого року. Тоді, аби купити все необхідне, витратив 50 тисяч гривень. Що було придбане, це заготовка дров. Також вже було придбаний генератор, щоб працювало освітлення в хаті, тобто не саме освітлення, а опалення. Був куплений інвертор і галевий акумулятор. Купував генератор, дрова та все необхідне, коли на них був неабиякий попит. Відтак, тоді лише на генератор йому довелося чекати понад 2 місяці. Цьогоріч попит на ті ж генератори значно менший, кажуть продавці. Відтак і обійдеться він дешевше. Ціна залежить від потужності генератора та особистих потреб кожного. Звичайно, що попит в тому році був набагато більший. І так само ціна була більша, там починалася від 20 до 54 тисяч. Тобто ціна генераторів зараз від 12 990 до 51 тисячі. До слова, аби зекономити, експерти радять купувати генератор, який працює на газі. Втім, це лише у тому випадку, якщо ви живете у приватному будинку. Використовувати їх у квартирі не можна. Генератор не є тим пристроєм, який може використовуватися для багатоповерхового будинку. Перш за все, споживання квартир воно дуже різне. Якщо ви використовуєте лише там для освітлення, то це вам на квартиру вистачить там 200 Вт. Але якщо ви використовуєте електричну плиту, тут вже йде там 3-4-5 кВт. Це вже на порядок більше. Якщо ж ми включаємо опалення, то там просто вже йдуть десятки кВт, може йти. Тобто електроенергія з генераторів дизельних, з бензину, вона дуже дорога. Тому краще все ж таки опалювати якимись твердопаливними котлами. Продавці радять обирати для квартир зарядну станцію. Вона допоможе покрити базові потреби в електроенергії. Ціна такого пристрою приблизно 40 тисяч гривень. У разі відключення електроенергії мешканцям багатоповерхівок не потрібно переживати, кажуть експерти, адже без опалення не залишиться ніхто. За словами Святослава Павлюка, міська влада та комунальні підприємства повинні забезпечити теплом кожен будинок. Хай це тепло не буде таке повноцінним в такому обсязі, при такій температурі, яка дасть можливість будинок погріти так, як потрібно для комфорту, але це тепло буде, будинок не замерзне. Нагадаємо, минулого року окупанти почали масово обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. 10 жовтня і вже через місяць стався блекаут. Були відключені всі енергоблоки у підконтрольованих Україні АЕС. Тоді запустити заново енергосистему вдалося, отримуючи електрику від західних партнерів. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, Андрій Ролюк, телеканал НТА.